Сьогодні на вулиці Волгоградській під колеса маршрутки потрапив велосипедист. Постраждалого доправили до травматології Тисячки. Що спричинило ДТП, встановлюють у поліції. Попередньо встановлено, що водій маршрутного таксі допустив наїзд на велосипедиста, в результаті чого останній отримав тілесні ушкодження у вигляді забою поясниці. Постраждалого чоловіка 58-го року народження було доставлено до травматологічного відділення однієї з місцевих лікарень. Наразі вказаний факт зареєстровано в порядку, передбаченим чинним законодавством. Працівниками поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху встановлюються всі обставини.